співробітниками УБОС МВС України в Чернігівській області було виявлено та вилучено 212 304 пачки цигарок з підробленими акцизними марками. Орієнтовна їх вартість в офіційній такій, скажімо так, мережі 5 мільйонів гривень. Дані цигарки вилучені, відкрите кримінальне провадження по статті 199, це виготовлення, зберігання, придбання, перевезення, пересилання, ввезення в Україну з метою використання при продажу товарів, збут або збут підроблених грошей, державної цінності, паперів. Та 204 стаття «Незаконне виготовлення, зберігання та збут підакцизних товарів» Кримінального кодексу. На даний момент триває слідство. Хочу вам зазначити, що на даний момент ми не можемо розповсюдити інформацію про місце виготовлення, тому що триває слідство і ми проводимо ще деякі заходи. Хочу лише впевнити вас в тому, що деяка частина цих цигарок була вилучена безпосередньо на складі, звідки вони розповсюджувалися на ринку. Значить, надалі ми будемо проводити заходи, власні і негласні, і будемо притягнути до відповідальності, намагатися, по крайній мірі, притягнути осіб, які займаються безпосередньо виготовленням. Тисячними пачками прячуться. 150 тисяч. Все один? Ну, ми там Значить, на даний момент співробітниками УБОС на території МТК «Калинівський ринок» проводяться обшука, проводяться слідчі дії в результаті реалізації деяких матеріалів, деяких заходів, які проводились в рамках кримінального провадження, розпочато за частиною 2 статті 204 і за частиною 1 статті 199 Кримінального кодексу України. На даний момент ви бачите, що на задньому плані вилучаються коробки, в яких містяться підакцизні товари, а саме тютюнові вироби, які попередні були вилучені з підробленими марками акцизного збору. Скільки є у вас вже якісь попередні рахунки? Значить, ну, обшуків має бути на ринку проведено більше 8. Крім того, мають проводитися і на даний момент проводиться розпочаті обшуки по деяким приміщенням, по місцю проживання громадян, які проходять по даному кримінальному провадженню. От як ви бачите, значить, з цього контейнера було вилучено більше 10 тисяч пачок цигарок. Скільки тут коробок? Це КПС. Странт. 200 пачек. 200. А він не в'їжджав, коли позавчора. Я зараз. Ми коли будемо стоїти.
Значит, спільно з працівниками міліції сьогодні вилучено, виявлено підпільний склад цигарок, який ми бачимо. Якщо от камера зараз сюди зверне увагу, акцизів зовсім немає. Тобто зараз проводиться кількість підрахунок і будуть складені відповідні документи. А там уже рішення буде приймати суд, яким шляхом це потрапило в Україну і далі, куди це все мало виїжджати. Яка основна мета от вашого перебування тут? Це співпраця? Громадське формування «Народна самооборона» присутня в цих процесуальних діях тільки для того, щоб був у нас чіткий відпрацьований взаємозв'язок з правоохоронними органами. Тобто ми вже випробовуємо себе в конкретні дії, співпраці і побачимо, які будуть результати з цього. Мене звати Ільницький Володимир, я представляю самооборону Чернівецької області. Так, отже, ви теж присутні на обшуках. Так. Я так розумію, що ви навіть виступали так в якості понятий, правильно? Так, зараз будуть складені протоколи, і ми співробітниками міліції будемо складати протоколи, будемо присутні при зняття цих акцизів, цигарет, які попали сюди, яким чином, щоб вияснити, чи як, то чого, хто причетний, яким чином не попали сюди. На що ви звертали увагу? Можливо, були такі моменти, що правоохоронці там не встигли або не змогли щось побачити, а от саме ви звернули увагу? Ну, в принципі, ми згуртовно працювали, і практично те, що бачили вони, те бачили і ми. І надію, що надалі ми будемо надалі співпрацювати і показувати такий же результат, і вилучати корупцію в нашій Буковині. Ми будемо працювати для того, щоб було менше корупції на Буковині, щоб народ міг вздихнути краще, більше. А як ви вважаєте, загалом підсумовуючи, наскільки важлива ось така саме співпраця громадськості та правоохоронців? Важлива, тому що дуже багато, хоч у нас такий стан в державі важкий зараз, ми повинні потрібно один одному допомагати, ми з працівниками міліції і інших держслужб постараємося показати якийсь результат. Чи ти це знімав? Астра, Дучі Фачі, Фуматор. Мало. Вот и сегодня тоже мало, что ли? Мало и ты. А вчера у меня много.